тут запахи почалися у четвер чи у п'ятницю, такі, що почали голови боліти у нас. Поздихала риба тише. У селі Королівка в передмісті Коломиї кілька днів тому місцеві жителі відчули різкий запах у повітрі. У сусідньому ставку, розповідають Василь та Наталія Романенчуки, вода стала жовтого кольору, а вся живність загинула. Відтоді, кажуть люди, у селі відчувається різкий запах невідомих речовин. Вечором, коли сонця немає, хочеш вийти на горох, що зробити, робити нереально, бо голова розколюється. Цю ніч потім спати нереально. То від того душу, що було на Івана, то дощ сильно піднявся і під каналізацію, де щось пробило. Хімія пішла в каналізацію. У мене навіть не знаю чогось теля, і то не стало йти до стайні. У мене там стайня коло цього, чогось не стало заходити. Михайло Гончарук каже, вперше невідомий запах та забруднення води у водоймах села Королівки побачив місяць тому, після рясних опадів. Теж була хімія якась, бо у сусіда це вода йде через сусідський ставок, а ставка впадає у річку Косачівка. І так успокоїлося. А це десь так в четвер чи в п'ятницю. Вже в мене жінка вчула, що вже запах такий різкий, то якийсь не то фарба, не чого ти тон, ну, в основному якась хімія. Після цього, розповідає староста Королівки Роман Гошулей, було викликано відповідальні спецслужби. Згодом, каже сільський очільник, з'ясувалося нечистоти у ґрунт та місцеву річку Косачівка, яка впадає у пруд. Потрапляють із Коломийського заводу контрольно-розподільчих пристроїв. Під'їхавши сюди, ми з жителями подивилися на воду, яка виходить з колектора, відчули той запах. Тоді жителі викликали поліцію, а я поїхав на завод, який тут біля нас, знаючи, що той колектор виходить з території заводу. Там нікого на той момент не було, я вже обслідував територію, скажімо так, по запаху. І де визначили той аналогічний запах, там було приміщення закинуте. Бочки з хімічною речовиною, не зрозуміло якою, але зрозуміло було, що воно однозначно звідти потрапляє сюди. Кому належить Коломийський завод КРП, шукаємо інформацію на сайті Open Data Bot. Там вказано, що кінцевий бенефіціарний власник пов'язаний із Російською Федерацією. В селі Королівка впродовж місяця невідомі особи забруднюють місцеві ґрунти та навколишнє середовище невідомою речовиною жовтого кольору. Фахівці відібрали зразки ґрунту для проведення відповідних експертиз. За вказаним фактом, слідчі Коломийського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 239 Кримінального кодексу України, йдеться про забруднення або псування земель. В Івано-Франківському обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України ситуацію наразі не коментують. Зі слів речника установи Володимира Джигіти, розлогічну інформацію зможуть надати після отримання результатів лабораторних досліджень. Якщо ж місцеві жителі відчують дивний запах чи колір води у криницях, їм варто утриматися від вживання цієї води, радить Леся Симанчук, виконуюча обов'язків начальниці управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства обласного управління Держпродспоживслужби. Якщо жителі Коломийщини побачили, що їхня вода із локальних джерел водопостачання, ну тобто з криниць, не відповідає, ну, має змінений колір або запах, так? Якась, тобто там якийсь сторонній запах має, вони не повинні цю воду використовувати для пиття і для приготування їжі. Вони в такому випадку вони мають використовувати тільки бутильовану воду з торгових мереж, або звернутися до органу місцевого самоврядування, і орган там міська влада їх має забезпечити питною водою. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Роман Буле, Лексуспільне, новини, Івано-Франківська область.